Вітаю на телеканалі «Віка» відкритий діалог спецпроект. Сьогодні четвер, 16 травня, у студії Сергій Ударич. Вітаю вас. Доброго вечора. Відразу до головних тем. Сергій Олегович, учора ви оприлюднили вже другий лист губернатору Сергію Тулубу. Там ви покроково дали відповідь на частину його попередніх закидів. Цього разу йдеться про інвестиції, бюджет розвитку та благоустрій міста. Чи буде продовження? Безумовно, буде, і я не залишу жодного звинувачення, яке народилося в голові Сергія Борисовича або в голові його радників. Я дам відповідь на всі абсолютно звинувачення. Більше того, сьогодні вже перші заяви по перших його висловлюваннях пішли подані до суду, і я сподіваюся, що найближчі тижні розпочнуться судові процеси, в яких Сергію Борисовичу доведеться доводити ті слова, які він сказав на адресу мою, на адресу моїх колег, моїх соратників по партії «Вільних демократів», депутатів міської ради і на адресу черкаських підприємств. Йому доведеться довести, що кожне його слово, воно відповідає дійсності. Я думаю, що йому це буде дуже складно зробити. Ви також у цьому листі поставили чимало запитань губернатору. Ці запитання, вони болять не лише вам, а й містянам. Чи є вже якась реакція, відповіді? Поки що реакції немає ніякої. Наскільки я інформований, то впродовж там двох останніх днів Сергій Борисович бігає по різних кабінетах на печерських пагорбах, намагаючись захистити себе, тому що реально ті події, які відбулися в Черкасах, вони викликали дуже серйозний резонанс в Україні, вони викликали резонанс, і вчора ми були свідками в парламенті, прийняті досить серйозні рішення профільним комітетом, які в майбутньому, я переконаний, можуть стати підставою для визнання протиправної діяльності Черкаської міської ради і призначення позачергових виборів Черкаської міської ради. А ми всі чудово розуміємо, що це не депутати Черкаської міської ради придумали прийняття всіх цих рішень, оголошення імпічменту міському голові і таке інше. Це все керувалося з кабінету губернатора. Так само це викликало міжнародний резонанс, і сьогодні в Черкаси прибули представники посольства Сполучених Штатів, і завтра вони братимуть участь у судовому засіданні, яке розпочинається о 9-й годині в Соснівському районному суді. Тому сьогодні зрозуміло, що до губернатора виникають питання і з боку урядовців, з боку адміністрації президента. Що ж таке, що у нас коїться в Черкасах, і скільки будуть ще лунати Черкаси? У нас, подивіться, у нас що не якась подія, то весь час якийсь міжнародний скандал. То у нас вперше в Україні єдиний випадок, коли молодики в білих футболках з написами «Бий жидів» виходять на вулиці, і міліція не може вже більше місяця їх знайти, хоча їх уже познаходили громадяни в соцмережах. То у нас в двох округах в місті Черкаси не встановлюються результати виборів, неможливо встановити, тому що відбуваються такі масштабні махінації, фальсифікації і таке інше. То у нас знімають без будь-яких підстав міського голову обласного центру. Ну, тобто, якось забагато різноманітних накладок. Плюс на це все накладаються ще міжнародні скандали, пов'язані із тиском на інвесторів. Французький напрямок «Бондюель» придбала нерухомість, придбала завод, зібралася інвестувати, розвернулася і пішла. Причому пішла навіть не в Україну, пішла в Молдову будувати свій завод. Німці, компанія «Хенкель», прийшли, готові були будувати, розвернулися, пішли. Посол Франції змушений приїжджати, захищати 6 французьких інвесторів, які інвестували в Черкаську область свої капітали, а тут їх так запресували, що їм нема куди діватися. Тому сьогодні Сергій Борисович змушений рятувати свою шкуру, бігає по різноманітних кабінетах, намагається десь виправдатись, намагається десь заручитися підтримкою якихось урядовців, якихось осіб, наближених до адміністрації президенту, до уряду, до парламенту, але з кожною хвилиною йому все важче це робити, тому що його на сьогоднішній день вже не сприймають серйозно. Ну, забагато вже стало запитань до того, що відбувається в Черкаській області. Дякую за відповідь. І далі пропоную поговорити трішки про роботу так званої нової влади. Напередодні кадрових рішень нової влади з приводу виконкому ви в себе на сторінці у Фейсбуці розмістили списки, там, як імовірно між собою депутати поділять портфелі, департаменти, комунальні підприємства. І зараз, по суті, ми бачимо втілення цього плану в життя. Як ви оцінюєте нові призначення? По-перше, ми бачимо, що ті призначення, які вже відбулися, або ті, які зараз готуються, вони, в першу чергу, призначаються люди, які не відрізняються компетенцією.
Більше того, ми бачимо, що іде розподіл, от він дуже нагадує, йому важко знайти інший відповідник, ніж слово «дерибан». Ну, дивіться, призначили керівником інформаційного агентства Черкаси Валерія Воротніка. Те, що він працював в газеті там із телебаченням, це, звичайно, є певним аргументом, але газета «Антена» і телеканал «Антена», яку він продюсував, так би мовити, вона ніколи з його приходом, в 90-х роках, це був реальний засіб масової інформації. Тобто це була газета, яка висвітлювала події, висвітлювала позиції і таке інше. З приходом Валерія туди вона стала просто каналом, скажімо так, зливання бруду по замовленню на певних людей. Причому я в даній ситуації не говорю тільки про себе. Я просто один із фігурантів, так би мовити, героїв публікації «Антени». Причому метод завжди був однаковий – наїхати на когось із політиків для того, щоб потім скачати з нього якусь винагороду, і після цього його не чіпати або хвалити і так далі. Так відбулося з Богданом Губським, пригадайте. Кілька місяців «Антена» його мочила, потім раптом почала хвалити. Так відбувалося з колишнім губернатором Олександром Черевко. Пам'ятаєте? Критика, шалена критика, просто злочинець і все. Потім раптом бах, ой, який у нас молодець губернатор і так далі, і так далі. Мені це знайомо, тому що так само почали мочити мене. Потім до мене прийшов посередник і запропонував, чуєш, давай хлопцям плати там $10 000 на місяць, і вони будуть тебе хвалити. Тобто Воротнік абсолютно не є професіоналом саме у інформуванні людей, в подачі різних думок, в обговоренні цих людей. Він є фахівцем по зливу, компромату, скажімо, і так далі. Тому, що зараз відбувається з черкаськими ринками? Денис Жмаєв, один із співвласників ринку на Пастерівській. Ну, Шанхай, м'яко кажучи. З землі йде продажа, бруд, неакуратність і так далі, і так далі. Мало того, що йому тепер закрили очі на те, що там ведеться незаконна торгівля на Пастерівській, що там розбиваються дороги і таке інше, тепер його ставлять керувати всіма ринками Черкаси. Ну, тобто, якби я розумів, він показав, якби це там умовно був власник ринку фермерського, де ми бачимо, все зроблено цивілізовано, є холодильні камери, є вимоги до гігієни, санітарії і так далі, є зручно, де можна під'їхати, припаркуватись, ще можна зрозуміти, що є в людини досвід. Тут ми бачимо, що досвід абсолютно негативний, і її ставлять, щоб вона цей досвід поширювала на все місто. Тобто ми матимемо тепер зараз, я переконаний, суцільні Шанхаї по всьому місту. Цікаво почути ваш коментар з приводу перипетій, які відбуваються з онлайн-трансляцією з 206-го кабінету. Приміром, цього тижня на початку, коли було вранішнє засідання, камери працювали. А згодом, коли засідав виконком, камери раптово вимкнулися. Як ви можете це прокоментувати? Я знаю повністю все, хто давав доручення, через кого давались доручення, як воно відбувалося і таке інше. Більше того, якщо не помиляюся, вчора вже я ввечері бачив фрагменти відеозапису. В той момент, поки ще велася трансляція, то чітко видно, і це далі підтвердили працівники виконавчого комітету, що виконуючий обов'язки міського голови, секретар міської ради Віктор Білоусов дав доручення керівнику відділу роботи виконавчого комітету Жанні Іванівні Гаврілової виключити трансляцію. Пішла команда комп'ютерникам відключити трансляцію через інтернет, і видно, на зйомках, як Жанна Іванівна підійшла до оператора муніципального агентства Черкаси, нашого комунального. Щось йому прошепотіло на вухо, після цього він зняв камеру штативу, підняв штатив, камеру і пішов геть. Все це відбувалося, уже засідання виконкому перед всіма членами виконавчого комітету, в тому числі перед тим же Пашою Карасем, який потім, через кілька годин, піднімає гвалт, ой, це Одарич відключив трансляцію. Павло Миколаївич, у тебе перед носом на твоїх очах дали доручення оператору, телевізійнику з камерою розвернутися, піти. На твоїх очах, це ж не секундна справа, зняти камеру, штативу, виключити її і так далі, скласти штатив і вийти. Тобто це відбувалося якусь хвилину, півтори, за 3 метри від тебе. В тебе не виникло запитань, чому камера, яка має транслювати це, чому вона знімається? Це Одарич дав команду? Ну, тобто, абсолютно очевидно, це бажання, я розумію, Віктор Федорович Білоусов, це носій такої
типової такої радянської номенклатури, ну, от, який звик працювати за закритими дверима, бажано, щоб вони були взагалі там подвійні, потрійні, щоб ніхто не бачив, не чув, не міг критикувати. Тому однозначно це його доручення, його команда, і вона була виконана працівниками виконавчого комітету. Дякую за відповідь. А нині у соцмережах звучить чимало критики саме про діяння нової влади. Але тим не менше, на вашу думку, чи відбувається у місті зараз щось позитивне? І чи доклали до цього руку нова влада? Чи це завдяки містянам і тому, що все-таки схема роботи міста самого налагоджені добре? Ну, ви знаєте, я не схильний зараз критикувати дії, особливо там критикувати дії нової влади, тому що ну, їх практично немає. Їх практично немає. Тобто, от минають дні, а з стін виконавчого комітету не виходять ніякі рішення. Тобто, я добре знаю ситуацію, я спілкуюсь з багатьма працівниками мерії. Багато хто приїздить до мене там ввечері, або ми зранку до роботи зустрічаємося, вони консультуються, як поводити себе в тій ситуації чи в тій ситуації, як розв'язувати ту чи іншу проблему, тому що нові керівники абсолютно, ну, некомпетентні давати ці відповіді. Тобто єдиний на сьогоднішній день, хто там ще хоч щось розуміє, що відбувається, це, безумовно, Віктор Беззубенко. От, він досить добре володіє ситуацією в усіх галузях, тому що, ну, впродовж 2 років, за моїм дорученням, він курував, по суті, всю поточну діяльність виконавчого комітету. От. Але специфіка полягає в тому, що сьогодні у заколотників завдання все-таки його усунути, прибрати, можливо, як мінімум позбавити значної частини повноважень. Тобто, якщо в період там моєї роботи у нас була чітка домовленість, що Віктор Анатолійович курує всі абсолютно галузі в поточному режимі, тобто там, де стосується якихось реформ, якихось принципових речей чи залучення інвестицій, це мої питання. А уже щоденна буденна робота, хоч охорони здоров'я, хоч освіти, хоч житлово-комунального господарства, це компетенція Віктора Анатолійовича, то сьогодні новий склад хоче перекроїти це все, і люди, які абсолютно некомпетентні, намагаються туди влізти, вникнути, але теж не знають, з чого почати, тобто йде шалений пошук якихось, ну, хоч трохи знань. Один із заступників вчора просто відверто сказав: вибачте, я поки що баран. Ну, так от просто перед підлеглим, я поки що баран в цих питаннях. Ну, тобто, сьогодні, на щастя, нове керівництво не робить нічого, тільки окремі спроби йдуть поламати те, що відбувалося, але, на щастя, я дуже вдячний працівникам виконавчого комітету, я дуже вдячний керівникам комунальних підприємств, які, незважаючи на тиск, погрожі, на пропозиції звільнитися або перейти на іншу роботу, вони продовжують кожного дня з ранку до вечора повноцінно, нормально виконувати свої обов'язки перед громадою, пам'ятаючи про те, що вони не давали присягу на вірність ні Одаричу, ні Білоусову, ні Беззубенку, ні Тулубу, нікому. Вони давали присягу на вірність і на якісну роботу на користь громади міста Черкаси. І на сьогоднішній день це те, що дає можливість місту нормально жити, нормально працювати, тому що оцей просто шквал некомпетентності, який навалився в особі, так би мовити, новоствореного виконавчого комітету, яким пишається Сергій Тулуб, він просто ще не дійшов до низових ланок, до низових працівників і таке інше. Хоча навіть сам Сергій Борисович дуже добре знає ціну. Ну, згадайте, що він розказував про Анатолія Бондаренка. Що це не вігла, що це людина, яка підробила собі дипломи про вищу освіту, яка ні в чому там не розуміється і так далі. Згадайте, що кілька місяців тому він говорив про Білоусова. Це ж публічно було, він його викликав, піднімав на колегі. І казав: Віктор Федорович, ви в політику не граєтеся, ви вже завалили всю роботу, займайтеся краще роботою, бо там просто все рухнуло. Сьогодні відкриваю, 2 дні тому, Віктор Федорович, виявляється, такий у нас золотий господарник і так далі. Тобто з Сергієм Борисовичем щось відбувається, тобто в мене враження, що у губернатора або роздвоєння особистості почалося, або просто провал абсолютно в пам'яті, бо він говорить на тих людей, яких вчора просто зневажав відверто і принижував публічно, він сьогодні їх називає героями, розумниками, талантами і так далі, і так далі.
У межах спецпроекту відкритого діалогу ми з вами говорили вже про те, що профільний комітет Верховної Ради створив комісію, яка всебічно вивчить справу щодо вашого відсторонення із виїздом сюди, у Черкаси. Але представники комітету, пан Карташ та Федорук, висловили свою висловили свою позицію щодо необхідності внесення змін до закону про місцеве самоврядування. Можете трішки детальніше розповісти про це? Це не їхня позиція, це позиція комітету, яка вчора була проголосована. Тобто події в Черкасах відбулися настільки брутально, з брутальним нехтуванням Конституції України і так далі, що реально народні депутати України в шоці. І це спонукало їх вчора на комітеті, на профільному комітеті з питань державного будівництва та місцевого самоврядування, прийняти рішення про підготовку в найкоротші терміни змін до закону, подання і прийняття цих змін на Верховній Раді, для того, щоб просто зупинити отакі можливі подальші дії. Можливо, завтра Тулубу захочеться так зняти, він це вже сказав тиждень тому. Тиждень тому Тулуб заявив, що він те саме зробить з мером Сміли, що зробив з мером Черкас. Уже не ховаючись, не приховуючи. Раніше він перші дні казав, що це там депутати відналися, це політичні партії відналися. Тут він уже заявляє на колегі меру Сміли, що зробить те саме, що зі мною. Завтра, не післязавтра він захоче те саме з Канєвим зробити. Після-післязавтра з Умані. Ну, це треба припиняти. Тому це було рішення вчора комітету, всього комітету, де представлені всі абсолютно політичні партії, які є в парламенті. І рішення було в найкоротші терміни внести зміни в закон, де виключити таку можливість. Ідея полягає в тому, що позбавляти повноважень як міського голови, так і міської ради повинна тільки громада міста, яка їх обрала. Може міський голова висловити недовіру міській раді. Міська рада може висловити недовіру міському голові. Але після висловлювання недовіри це питання виноситься і приймається рішення лише референдумом в цьому населеному пункті, в місті або в селі. І якщо громада погоджується, тоді дійсно ця недовіра, так би мовити, дійсно тоді відбувається розпуск міської ради або відставка міського голови. В інших випадках ці політичні спекуляції не повинні проходити. Ефір добігає майже кінця, тому останнє запитання на сьогодні. Завтра перше засідання суду у справі Сергія Ударич проти Черкаської міської ради. Знаю, що має бути присутнім посол США завтра. Ні, посол США ні. От я, представник не, представник я, посольства. Я не виключаю, що посол США, можливо, буде на фінальних якихось засіданнях. Поки що мова йде про секретаря посольства з політичних питань, який, як я вже сказав, прибув сьогодні до Черкас, мав низку зустрічей, мав зустріч зі мною, ще продовжують і сьогодні ввечері зустрічатися, і завтра зранку візьму участь у судовому засіданні. Ну, не візьму участь, а буде присутнім, спостерігати за цим, тому що ситуація, от ми сьогодні спілкувалися, безумовно, вона турбує і Сполучені Штати, і європейські держави з тим, що, на жаль, в останній рік відбувається просто нехтування вибором громадян, і особливо це видно в Черкасах. В Черкасах вже знехтували вибором в 194-197 виборчому окрузі, знехтували вибором громадян при виборах міського голови. Тобто цей процес сьогодні суттєво тривожить міжнародну громадськість. І чи розраховуєте завтра на підтримку містян? Безумовно, я знаю, що багато людей писали до мене, зверталися, і я просто, користуючись нагодою, хочу ще раз нагадати, завтра о 9-й годині розпочнеться засідання, а всі ті, хто хотіли підтримати своєю присутністю, то запрошую вас о 8:30, ми збираємося біля приміщення Соснівського районного суду, це вулиця Гоголя, 316, о 8:30 ми там зможемо зустрітися, поспілкуватися, і я буду вдячний за вашу підтримку, коли о 9-й годині розпочнеться судовий розгляд мого позову до Черкаської міської ради. Дякую за те, що завітали до нас. На цьому у мене все. Дивіться нас завтра у звичний час. Відкритий діалог на телеканалі Віка. До побачення.